Між 16 і 18 будинками вже є один гараж. Його побудували кілька років тому, керуючи законом про інвалідів, кажуть мешканці. За этот гараж знаю, что женщина очень много обращалась, везде самый первый гараж, но ей везде было отказано. Еще есть документ, как бы узнали, что никакой он не инвалид. Кілька тижнів тому поруч почали зводити ще один гараж. Цього разу вже інші мешканці. Щоб поставити металевий каркас, власники зрізали кілька дерев. Пеньки заливали кислотою, кажуть свідки. Кислотою заливали? Так, да, заливали, щоб не видно було, що дерева живі були. Мешканці припускають, що така сама доля чекає на інші дерева, які стоять на шляху до під'їзду в гараж. Обурені люди написали колективне звернення до міського голови з проханням припинити будівництво. У відповідь отримали копію документу, що скасовує дозвіл. Але ж власників це не зупинило. Після цього жителі ще кілька разів просили допомоги у чиновників. Знову не подіяло. Обращались в архитектуру, обращались в милицию. На сегодняшний день, вот они говорят, что архитектура говорит, что они отменили решение. У нас вот есть отмена решения, но запрета вот этим людям мы попросили, дайте запрещающий документ, чтобы они перестали строить. Да вот мы обещаем и ничего. Вроде как рассказывают в архитектуре, что они направили документы в суд. Но опять же, это все слова. Документов никаких нам никто не предоставил. Начнем с того, что гаражи разрешено строить только инвалидам. И то это называется гаражная будка для инвалидов, имеющих автомобили с ручным управлением. Это есть в законе об инвалидах. Чи мають дозвіл, ми спробували з'ясувати у самих власників. Але крім слів, жодних підтверджень нам не надали. Мовляв, документи вже показували міліції. А вы можете показать документы, которые у вас есть? Я показала все документы, ксерокопию предоставила в городе. Мешканці ж припускають, власники гаражу не просто приховують документи, вони їх взагалі не мають. Та не впадають у відчай і вимагають від власників добровільного знесення забудови. Земля є об'єктом собственності українського народу. Власність обязує. Власність не повинна використовуватися на шкоду людині і суспільству. Це гласить нам 13 стаття Конституції, головного закону України. Катерина Севастьянова, Наталія Шевченко. Новини. Телекомпанія «Луч».